Друзі, початок нового року завжди супроводжується вірою в краще, світле, сповнене приємних відкриттів майбутнє. І не дарма, адже це нові 365 шансів стати кращими та щасливішими. Давайте не будемо нехтувати цією можливістю і зробимо усе для того, аби щастя та наповненість провідчувати сповна. Щиро зичу, щоб 2022 рік став щасливим для кожної української родини. Щоб нарешті закінчилася війна, щоб наші захисники повернулися додому. Щоб коронавірус перестав диктувати свої правила і маски стали непотрібним атрибутом у нашому щоденному луці. Щоб усі наші сподівання та мрії були виправданими. Нехай ніщо і ніхто не розділяє українців у 2022 році на два табори. Нехай кожна сім'я у новому році отримає побільше хороших звісток. Знайти кохання, створити сім'ю, народити сина чи донечку, реалізуватись в омріяній професії, покращити здоров'я, отримати максимум задоволення від кожної миттєвості. Будьмо щасливими! З Новим роком! З новим щастям, друзі! З новим роком, дітям!